Окупаційні війська поцілили по 9-поверховому житловому будинку у Києві в районі Оболонь. Як повідомив мер столиці Віталій Кличко, внаслідок ворожого обстрілу загинула одна людина. Ще 10 отримали поранення. З будинку евакуювали близько 70 мешканців. Окрім цього, в небі над іншим районом Києва, над Куренівкою, українські засоби ППО збили ворожу ракету. Однак від уламків, які впали на дорогу, одна людина загинула, ще 6 поранених. При цьому повністю знищений тролейбус, який був без пасажирів. Повилітали шибки, пошкоджені балкони навколишніх будинків та комерційні приміщення на перших поверхах. Українські військові за допомогою ударного безпілотника «Байрактар» знищили ворожий пункт управління вогнем артилерії. Відповідне відео опублікував на своїй сторінці у Фейсбук головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Однак де саме відбулося знищення ворожого пункту управління артилерії, генерал поки не повідомляє. При цьому Валерій Залужний поруч із відео написав 4 рядки із нині відомого народного хіта. Цитую: «Їх доводи всяке, озброєння різне, потужні ракети, машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар». У Херсонській області, у селищі міського типу Білозерка, мешканці виступили проти російських окупантів. Відповідне відео з мітингу з'явилося у мережі інтернет. На кадрах видно, як мирні люди, зокрема й діти, співають гімн України. Вони йдуть по вулиці колоною під українськими прапорами та кричать «Дамой!». У відповідь російські окупанти стріляють у повітря, розганяючи людей, і кидають димові шашки. На борту військового безпілотника, який ідентифікують як Ту-141 «Стриж» і який долетів до Хорватії, імовірно, з території Росії, є сліди вибухівки. Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на міністра оборони Хорватії Маріо Баножича. Посадовець каже, сліди вибухівки та інші ознаки вказують на те, що це був не розвідувальний дрон. Нині серед уламків безпілотника фахівці знайшли і вилучили так звану чорну скриньку, за якою і мають встановити маршрут польоту. Нагадаємо, безпілотник впав у Загребі у ніч на 11 березня біля студентського гуртожитку, вибивши кратер радіусом близько 3 метрів. Вибух пошкодив близько 40 припаркованих автомобілів. У Хорватії розкритикували НАТО за недостатню реакцію на інцидент. Тим часом у Північно-Атлантичному альянсі кажуть, що система протиповітряного захисту відстежила маршрут дрона, але хорватські посадовці наголошують, що не отримали про це інформацію завчасно. Майже 12 мільярдів гривень добровільних внесків вдалося зібрати для українських військових. Про це повідомляє Нацбанк України. Кошти надходили як від громадян та підприємств України, так і від міжнародної спільноти, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Польщі, Німеччини, Швеції, Фінляндії, Чехії, Китаю, Франції, Канади та інших країн світу. Станом на 14 березня з отриманих на спецрахунок коштів Національний банк вже перерахував на потреби військових близько 11,5 мільярдів гривень. Майже 1 мільярд гривень пішов на потреби Нацгвардії, 1 мільярд 650 мільйонів – на Нацполіцію, понад 8 мільярдів гривень – на рахунки Міністерства оборони, зокрема на потреби Збройних сил України. І понад 800 мільйонів гривень передали Державній прикордонній службі України.